За партою дорослості не навчити. Асоціація дніпровських скаутів «Скіф» запрошує дітей і підлітків у справжній похід. Триватиме він тиждень – з 24 по 30 червня на території Новомосковського лісництва. Цей 25-й ювілейний табірний сезон відрізняється від попередніх новим форматом, а саме відкриттям скаутської школи «Джерело». Більше сотні дітей з Дніпра та області будуть самостійно жити на природі, сплавлятися на байдарках, мандрувати і проявляти себе як волонтери. Вік дітей не обмежений, а сама школа безкоштовна. З батьків лише витрати на харчування. До речі, про батьків. Вони теж можуть піти в табір волонтерами і допомогти юним скаутам стати більш активними та відповідальними. Діти будуть під цей час не просто робити якусь дію, а спілкуватися, вчитися спілкуватися, спільно вирішувати проблеми. Під час цих мандрівок вони будуть самі готувати їжу. З одного боку, це є порушення, можливо, якихось норм, а з іншого боку, це дозвіл батьків. Батьки нам дають дозвіл на таку програму, це їх рішення. Дякуємо за їхню сміливість, тому що вони так само становляться скаутами, готуючи дітей до життя.